Окупанти активізували роботу авіації на Запорізькому напрямку. Зокрема, почали використовувати модифіковані керовані авіабомби. Про це Суспільному розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. За його словами, наразі ворог активно застосовує КАБи на території Запорізького району. Проте для Запоріжжя загрози немає. Чому вони, ну скажімо так, зараз стали більшу загрозу встановити? Чому ворог взагалі активізував використання цього авіаційного озброєння? КАБи перетворив на КАБи. Чому? Тому що зараз він став використовувати універсальні модулі планування і корекції, тобто так звані УМПК, і те, що дає можливість, як я вже сказав, сьогодні ці КАБи кидати трохи на більшу відстань. Тому оце основні моменти, які пояснюють, на мій погляд, дії ворога. Бачите, далі вони, от те, де вони кидають, це, ну, певна така межа. Можливо, удосконалюються і далі. Подивимось, треба моніторити ситуацію.